Що ж, ми вітаємо усіх на прямому, як і ви, шановні глядачі, наші вже майже 6 років щодня можете вмикати і бачити або отримувати достовірну інформацію. Сьогодні 532-й день повномасштабної війни Росії проти України, і ми змушені вчергове говорити про захист телеканалу. Адже прямий канал знову хочуть знищити і ліквідувати його як інформаційний ресурс. Продовжується розправа з прямим каналом. Замість того, щоб закрити справу, сфабриковану за наклепом Портнова 24 травня 2019 року, було дано вказівку продовжити тиск на телеканал «Прямий». Ще 31 травня 2023 року Шевченківський суд зобов'язав Державне бюро розслідувань закрити справу проти прямого каналу, але цього так і не було зроблено. Протягом 4 років бригади слідчих ДБР не знайшли доказів у цьому провадженні, на яке витрачені мільйони бюджетних коштів. І замість того, щоб закрити справу, 15 червня 2023 року реєструється нове провадження проти колишнього власника телеканалу. Мета очевидна – продовжити тероризувати телеканал, не припиняючи тиску. Ну і зараз з нами ми будемо цю тему обговорювати. Євген Солодко, адвокат прямого каналу. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане Євгене, і от важливо зрозуміти, так, якщо ми показали, звичайно, цю ухвалу Шевченківського райсуду, чим вона важлива. Наголосимо на цьому, заакцентуємо увагу, що, власне, було вирішено закрити справу. 4 роки триває кримінальне провадження. 4 роки. Так зване фактове кримінальне провадження – це означає, що жодній фізичній особі повідомлення про підозру так і не пред'явлено. Нікому. Ні колишньому власнику, не нинішньому власнику, не засновнику першому колись там канала, колись за царя панька, немає такого повідомлення про підозру. Фактова справа триває. Нагадую, що вона тривала за 2 статтями. Частина 3 статті 212 – ухилення від сплати податків, і стаття 209 – це відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. І ось 31 травня цього року у нас знакове рішення Шевченківського районного суду, столичного суду, про те, що, шановний ДБР, прийміть рішення. Або закриваєте, або щось робити. Взагалі. Звичайно, ДБР цього не зробила. Ну, така притаманна у них традиція. Угу. Вони, коли такі ухвали отримують, вони роблять вигляд, що нічого не відбулося. І... Але за законом вони зобов'язані були це зробити. Або закрити, да, або продовжити. Вони цього не роблять. Я просто тримаю ухвалу цього Шевченківського райсуду. І я чітко бачу, ухвала слідчого судді оскарженню не підлягає, набирає законності сили з моменту її оголошення. Я одразу фіксую ще один надзвичайно важливий момент, що вони проти закону, перше, не закрили і не продовжили. Мало того, було подано апеляційну скаргу, що абсолютно є незаконним. Ну, ви знаєте, деякі дії ДБР, вони логіки людини, яка звичайна, ну, здрава, вони не піддаються. Якщо вони тут не піддаються і закону, давайте на цьому наголошуємо. І закону тим більше. Тут написано, ухвала оскарження не підлягає. Що не зрозуміло? В такому випадку, що вони зробили далі? Вони нічого не зробили. Вони зробили уяву, що нібито цієї ухвали не існує. Тобто формально ця справа залишається в єдиному реєстрі досудових розслідувань, ЄРДР. Формальне розслідування продовжується. Фактично скоєно новий злочин, невиконання судового рішення відповідними особами, як мінімум старшим групи слідчих, прокурором, процесуальним керівником в цьому кримінальному провадженні. І сьогодні ми дізналися, що з'явилася нова справа, нове кримінальне провадження за цією ж 212-ю і за цією ж 209-ю. Тобто ми ще тут не розібралися, і вже нова справа. Угу. За цими самими статтями. Ну і далі, що відбулося? Дійсно, давайте вже про події сьогоднішнього дня поговоримо. Тож сьогодні о 7:30 в офісі та помешканні Володимира Макієнка, який вже 3 роки не є власником прямого каналу, відбулися обшуки. Як повідомляє Служба безпеки України, слідчі дії пов'язані зі справою про нібито відмивання коштів і несплату податків. Але що ж шукали і вилучили у екс-власника прямого каналу насправді? За даними наших джерел, шукали оригінал нотаріально завірених свідчень колишнього керівника слідчої групи ДБР Олега Корецького, який у липні 2020 року підтвердив, керівники Державного бюро розслідувань давали вказівки слідчим вжити заходів для арешту телеканалу «Прямий» як речового доказу, внаслідок чого канал мав
припинити свою діяльність. Прямому з власних джерел стало відомо, що сьогодні під час обшуків у Макеєнка правоохоронці а також знайшли документи, так, які фактично свідчать про цю справу. Зараз ми можемо взагалі почути, що тоді казав пан Карецький у цій заяві, так, про свою справу пряму. Я вважаю, що слідством не здобуто доказів, які б вказували на вчинення кримінальних правопорушень суб'єктами підслідними ДБР при купівлі-продажу телеканалу «Прямий». Я отримував вказівки від Олександра Бабікова та Олександра Соколова щодо необхідності визнання телеканалу «Прямий» речовим доказом в кримінальному провадженні, щоб уможливити його подальший арешт. Також Олександр Бабіков та Олександр Соколов наполягали, щоб підпорядкований мені слідчий підготував клопотання про проведення обшуку на телеканалі «Прямий» для вилучення його серверів. На мою думку, вказівки Олександра Бабікова та Олександра Соколова очевидно були спрямовані на припинення діяльності чи зміну редакційної політики телеканалу «Прямий». Я маю непрямі підстави вважати, що зазначене провадження може знаходитися під позапроцесуальним політичним контролем. Посеред іншого, про це свідчить пов'язаність Олександра Бабікова та Ірини Венедіктової та те, що Венедіктова наполягала на розслідуванні цього провадження після того, як мною було вказано, що слідством не встановлено складу злочинів у діях суб'єктів підслідних ДБР при купівлі-продажу телеканалу «Прямий». Зауважу, що ці покази дуже важливі для того, щоб телеканал міг захищати свої права у міжнародних судах. З огляду на це, ми вважаємо, що ця справа має політичний характер і фактично є продовженням тиску з метою обмежити свободу слова загалом і припинити мовлення телеканалу «Прямий». При цьому до ініціатора так званої справи проти телеканалу «Прямий», соратника Януковича Андрія Портнова, у влади досі немає жодних запитань. Він спокійно залишив Україну вже після повномасштабного вторгнення, а його ставленик зараз контролює силові структури України, зокрема ДБР. Пане Олеж, пане Євгене, вибачте, в мене питання, якщо ви говорите, що зараз з'явилась нова справа за тими самими статтями, чи загрожує телеканалу «Прямий» знову арешт, знову передача до АРМИ і фактично закриття телеканалу? Я не виключаю, що це відбувається саме от під час цього етеру. Тому що, наскільки мені відомо, ухвалу про обшук у Макеєнка виносив Личаківський районний суд міста Львова. Ми всі дуже добре знаємо, що ДБР знаходиться в Києві. І за територіальною підсудністю це Шевченківський район. Але якимось дивним чином ця справа чомусь над нею здійснюється судовий контроль саме у Львові. Чому? Ну, напевно, так зручно. Тому я не виключаю, що можливо і сьогодні, можливо завтра може бути ухвала про передачу каналу в АРМУ. Яке там буде формулювання? Корпоративних прав, майна тощо. Ну, вони здатні на будь-що. Що стосується безпосередньо цієї заяви? Це я сказав, що це важливо. Скажіть, будь ласка, як адвокат, наскільки важливий цей документ, який ми процитували, він є в розпорядженні редакції, ми його показали. Так, чим він важливий безпосередньо для слідства? Для старого, для нового слідства. В чому його важливість? І просто я наголошу, що це якраз документ з заявою колишнього керівника слідчої групи Державного бюро розслідувань Олега Корецького. У будь-якому кримінальному провадженні створюється група слідчих, її очолює керівник групи слідчих, і створюється група процесуальних керівників, яку очолює там певний прокурор. Так ось, по так званому по старій справі, по старому кримінальному провадженню, керівник слідчої групи Корецький, він каже про те, що він не вбачає жодних підстав для приділення повідомлення про підозру, і вважає за необхідним справу закрити, тому що немає підстав для її продовження. Що не зрозуміло. І це відбувалося от зараз вже 4 роки цьому кримінальному провадженні, а це, наскільки я зрозумів, заява 2020 року. Тобто, фактично, це заява незадовго після початку цього кримінального провадження. І стало зрозуміло, що немає підстав для подальшого розслідування. А кодекс прямо вимагає. Кримінальний процесуальний кодекс. Якщо немає підстав для подальшого розслідування, справа підлягає закриттю.
І людина, керівник слідчої групи, це офіційно, я так розумію, там, у відповідній заяві він це визнає і посилається на своїх керівників, які, я так розумію, примушували його продовжувати розслідування будь-яким чином для того, щоб мати постійний тиск на канал, як ви абсолютно справедливо сказали, що це тиск на свободу слова. Скажіть, будь ласка, так, щоб ми зрозуміли, ну, по-перше, ті, хто працює на телеканалі. Ну, припустимо, з'являється дійсно рішення суду про передачу телеканалу до АРМИ. Що далі? Ну, далі АРМА може призначити конкурс на управління телеканалом. Конкурс може виграти будь-хто, ну, в залежності від конкурсних умов. Потім та особа, яка виграє цей конкурс, вона призначається управителем каналу, і певним ранком ви прийдете на роботу, і ваші електронні перепустки не будуть працювати. Ви просто не потрапите до каналу, і, можливо, тут будуть працювати абсолютно інші люди. Тому що у нього буде вся повнота влади і прийняття рішень щодо, ну, в подальшому долі каналу. В тому числі і кадрова, і економічна, там, юридична, суто технічна, тощо, тощо. Угу. Все. Ще одне питання від мене. Ми говоримо, ну, ми припускаємо, і мені здається, це дуже логічно виглядає, якщо це було в 2019 році, за цим стоїть Портнов, так, був тиск на канал, на власників. Зараз це поновлюється, що за цим має стояти влада. Я не знаю персоналі, я не знаю, це моє припущення. Але а що такого могло змінитися, чи не помиляємось ми, коли говоримо про політичний тиск на телеканал? Що такого трапилось і знайшли, могли знайти слідчі за 4 роки, чого вони не знайшли до того? Знаєте, у адвокатів, хто займається кримінальним захистом, є таке прислів'я, що якщо за 3-4 місяці нікого не схопили, не посадили у СІЗО, не засудили і не відправили в табор відбувати покарання, то нічого не буде. І от такі справи, які роками розслідуються, вони в кожному органі, будь-то ДБР, СБУ, БЕП, Нацпол, НАБУ, їх не то, що десятки, їх сотні. І кожна має певний зміст, певну направленість. А безмотивних вчинків не буває. От ви ж журналісти з величезним досвідом. Задайте собі питання, квіпродис, кому вигідно тиск на канал? Ну, відповідь яка? Вона ж очевидна. Владі. Все. Коло замкнулось. А то, що за 4 роки нічого не відшукали, і що 4 роки буде продовжуватись нова справа, і теж нічого не відшукає. Я продовжила якраз, власне, розглядати оцю от справу в контексті, знову ж таки, тієї заяви. Я заакцентую на одному моменті заяви Олега Корецького, так, яку він зробив ще 3 роки тому, у липні 20-го року. І, власне, зараз фактично за цими ж фактами і поновлюється ця справа. Ну, все йде за тим же самим сценарієм. І я ще трошки дам інформації. Ще 3 роки тому, у липні 20-го, керівник слідчої групи ДБР Олег Корецький розповідав, що керівництво органу хотіло арештувати телеканал «Прямий», визнати його речовим доказом та передати в управління АРМА. Втім, за словами Корецького, у справі «Прямого» немає складу злочину. А після того, як він висловив керівництву ДБР свою позицію про це, справу передали іншому підрозділу відомства. Коли я був у відпустці, але мені кажуть слідчі, слухайте, Олег Павлович, тут така ситуація відбувається. Кличуть на наради і кажуть, що треба прямий вже швиденько визнавати речовим доказом, і щоб його арештовувати. Для чого? Хто він давав накази? Ви можете, ну, дивіться, сказати? Я не буду казати прізвища слідчих, але вони казали, що керівництво ДБР, а це безпосередньо може давати і заслуховує всі ці провадження, це Бабіков. Ну от, власне, нових фактів не з'явилося. А так, але поверх бажання виходить, що цензури, такого інформаційного тиску, бажання знищити канал, воно залишається. І от, Валерій, ти якраз запитував, що буде, коли передадуть, да, якщо, ну, такий от сценарій зреалізується, і передадуть варту. До чого нам готуватись? Тут тобі сказали, так. Да, тобі сказали, що просто ти прийдеш з електронною перепускою, тебе не пропустять, да, і все, і каналу просто не буде. Ну, десь перетвориться на телеканал Рада. Нас тут точно не буде. І нашого колективу, і Прямого не буде. Інформаційна політика не буде. І я просто хочу для інформації, да, ми не маємо забувати жодних з фактів. АРМА. Хто призначений керівником АРМИ? Тоді у конкурсі на посаду нового керівника Агентства з розшуку та менеджменту активів України, так розшифровується саме АРМА, перемогла
Олена Дума. І тоді, я нагадаю, це був величезний скандал, тому що Transparency International якраз закликали Кабмін не голосувати за призначення саме цієї кандидатури. І там зазначали дуже коротко, можна просто багато дуже фактів наводити, звідки її звільняли і так далі. Але там зазначили, що у Думи, це таке прізвище, да? А немає необхідного професійного досвіду, є тісні політичні зв'язки, ймовірно, вона має ділові контакти з держзрадниками та підозрюваними у співпраці з Росією. Можна набрати, дізнатися всю інформацію. Як ти вважаєш, коли передадуть, так, якщо передадуть, ми таку потенційну, да, малюємо картину, тому що таке бажання є, сценарій повторюється, і це хочуть зробити, да, не вийде. От. То за керівництва такого керівника в армії, що станеться з телеканалом? Я зрозуміло, я можу припускати, так, і за замовченням, ми думаємо, людина буде йти по закону. За замовченням. А все інше, я перепрошую, пане Євгене, інше ми можемо говорити дійсно. Якщо не за законом вже йде так. Реакція на ухвалу Шевченківського райсуду. Це називається побіспреділ. Якщо... От все, дякую. Нарешті відреагував. Пане Євгене, повертаючись до Корецького. Чому ти думаєш, що все буде інші процеси, інші кроки будуть відбуватися в інакший спосіб? Я не думаю. Я на це сподіваюся. Пане Він, що стосується Корейського, це ж безпрецедентний тоді був випадок, так, коли він розповідав те, що він розповів, і те, що зафіксовано нотаріально, юридично, і це те, за чим безпосередньо ми так здогадуємось. Ну, таких зізнань я за свою професійну кар'єру пам'ятаю дуже мало, це вони одиничні. Угу. І те, що він сказав, ну це дійсно, ну це 20-й рік. 20-й рік. Вже тоді все стало зрозуміло. Більш того, от є якісь претензії до колишнього власника каналу, до нинішнього власника каналу. Світ дуже швидкий, світ дуже прозорий. І світ грошей, банківських рахунків, він дуже під пристальним контролем. Законодавство національного, законодавство міжнародного. Тому відстежити, хто, коли, що робив, які перерахунки були, і чи є це все законно, ну повірте мені, навіть при певних складнощах розрахунків це можливо зробити, ну, хай буде за півроку, хай за рік. Угу. Більш того, закон по особливо складним справам надає можливість 18 місяців, ну, 4 роки дарувати. Логічне питання, чи можемо ми себе якось захистити в цій ситуації? А ви зараз це вже робите. Ви цьому процесу надали гласності і публічності. Угу. Це головне, тому що зараз інформаційно можна зробити більше, ніж традиційними кримінально-правовими, кримінально-процесуальними механізмами захисту. Я це вам кажу цинізмом, притаманний моїй професії. Зараз ви, медіа, маєте значно більше владу, вплив, ніж кримінальний кодекс. Тому що його використовують так, як завгодно. От вам яскравий приклад, ваша справа, наша справа, нашого каналу. Угу. Хто такі ДБР в цьому кримінальному провадженні? Я взагалі не розумію. 212 і 209 – це підслідність Бюро економічної безпеки. 4 роки назад його навіть не було. Повинна була займатися податковою міліцією. Звідки ДБР там взявся? Це пряме порушення підслідності. Але вони є. Тому що хтось виніс постанову про те, що саме ДБР повинна цим займатися. Я перепрошую, з якого переляку? На підставі чого? Чи, можливо, податкова поліція тоді розслідувала кримінальне провадження, вона це робила повільно, невдало, взагалі нічого не робила. І тому вирішили передати в ДБР. Так від такого ж не було. Одразу ДБР почала займатися цим кримінальним провадженням. От ми відповідь на всі питання. Це з самого початку була замовна справа, з самого початку питання ставилося для того, щоб придушити канал. Все. Все одно буду ще раз наголошувати, чи є законні підстави продовжувати цю справу? Чи є законні підстави діяти за тим сценарієм, який ми почули безпосередньо у зізнаннях Олега Корецького? Після зізнань Корецького взагалі всі питання, пов'язані з каналом, з питанням несплати податків і нібито там відмиванням грошей, нібито отриманим злочинним шляхом, вони взагалі повинні були зняти. Але 4 роки нічого не вдалося зробити. Абсолютно зрозуміло, що далі справи цієї, ну, перспектив немає. Тому у нас в червні, як ми сьогодні з вами з'ясували, в червні з'являється нове кримінальне провадження, по якому знов
треба щось встановлювати. Тобто ми приходимо на нове коло, да, але ще знову ж таки ходимо по колу. Згідно ухвали Шевченківського райсуду, оце от те, що була якраз у червні, да? І оскільки, її не було виконано, тобто не було закрито справу і не було продовжено, то немає жодних законних підстав продовжувати. І немає жодних законних підстав подавати апеляційну скаргу. Як в правовій державі, як в державі, яка прямує до Євросоюзу, як в державі, яка хоче вступити в НАТО, як в державі, яка воює за свободу, можуть відбуватися такі речі. Я абсолютно ніколи не повірю, що такі речі відбуваються просто так, і що ДБР, воно діє хаотично. Очевидно, що це є чиясь вказівка – знищувати інформаційні ресурси, знищувати прямий телеканал. І це бажання, яке виявилося 24 травня 2019 року, воно не зникло і по цей день. Шановні, звертаюся до всіх, у жовтні Єврокомісія має ставити оцінку і запрошувати Україну до вступних перемовин до Євросоюзу. Ми на ось світу всім нашим партнерам говоримо, і про свободу слова зокрема, що ви робите. Не шановні казати? Добре, буду казати не шановні. Я в площині питань. В мене буде ще одне питання. Воно безпосередньо стосується наших подальших дій. Як вам здається, чи звернуть на цю ситуацію, про яку ми зараз розповідали, інші слідчі органи, влада та сама? Як ми зрозуміємо, чи взагалі можуть цю справу якимось чином закрити, ну, точно так же, як її і порушили, ось цю нову? Можуть. Для цього достатньо вирішення. Слідчий ДБР може своєю постановою закрити це кримінальне провадження. Запросто. І старе, і нове. Чому? Не прокурор, слідчий. Тому що нікому не пред'явлено повідомлення про підозру. Тобто абсолютно вповноважено слідчого визнати зібрані докази недостатніми для пред'явлення комусь підозри, з'ясувати, що немає не то, що в діях когось складу злочину, немає в самої події злочину. І на підставі цього, за відсутствием події злочину, закрити це кримінальне провадження. І тоді ми будемо гідно виглядати, в тому числі, в Європі. А Європа не розуміє тиск на свободу слова. Це один із, стопів європейської демократії. Угу. І ми, мріючи про Європу, зараз таке у себе робимо в країні. Зрозуміло. Дякую. Євген Солодко, адвокат прямого каналу, був зараз з нами. І у мене є що сказати, я хочу звернутися і хочу нагадати, і хочу закликати, що попри проукраїнську позицію нашого медіа, телеканал «Прямий» разом з двома іншими телеканалами «Еспресо» і «П'ятим каналом» незаконно позбавили значної частини аудиторії, вимкнувши з цифрового ефірного мовлення. Телеканалу «Прямий» також відмовили у праві долучитися до телемарафону «Єдина країна», куди інтегровані олігархічні медіагрупи та медіа з непрозорою структурою власності. Ми закликаємо представників силових структур не брати участі у полюванні на відьом, щоб не довелося потім знову публічно визнавати, що вас просто використали. Припиніть чинити тиск на телеканал «Прямий». Будьте гідними своєї честі і своєї справи.